Конкурс у районному відділі культури запровадили ще у 2016 році. З того часу жодна із керівних кандидатур не призначалася на посаду без висновку комісії. Її представники спершу вивчають документи, надані кандидатом, без його присутності. На посаду директора Отинійського будинку культури претендував Олександр Гоголь. Чоловік багато років пропрацював у колективі. Тепер вирішив, що й сам буде справлятися із новими обов'язками. Я йшов до цього роками, скажімо так, вже десятиліттями, і тому, в принципі, це логічний. Відповідалось за дітей, створювалися колективи, це ж завжди було. А зараз це вже просто буде офіційно. У членів конкурсної комісії виник ряд запитань до претендента. Тим більше, що очолюватиме він найбільший будинок культури району. Тому всім було цікаво знати, з чим іде на посаду кандидат і як працюватиме. Членами нашої комісії досить впливові люди, незалежні, незаангажовані. Кожен сьогодні мав можливість задати кандидату на посаду директора будинку культури селища Отинія ті питання, які він вважає, що є на часі. І ті питання, які би мав вирішувати керівник такого великого клубного закладу, як селище Отинія. Опісля кандидат покидає засідання і триває обговорення. Далі члени комісії голосують. Цього разу одностайно. Олександр Гоголь став новим директором будинку культури селища Отинія. Зараз треба буде пахати в 10 разів більше. Мені здається, що ми так багато робили, а зараз буде просто. А працювати новому керівникові є над чим. Зараз у установі йдуть ремонти, а колектив готується до участі у закордонних фестивалях. Залучатиме до співпраці всі заклади селища та громадські організації. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Равенчук, телерадіокомпанія «Раї».